Доброго дня, шановна студія. Нещодавно мовний омбудсмен Тетяна Монахова заявила, що за невикористання української мови будуть вводитися штрафи майже в 12 тисяч гривень. Наскільки це доречно, ми вирішили поцікавитися в центрі столиці України у пересічних громадян. Доброго дня, дозволите запитання? Так. Скажіть, будь ласка, нещодавно мовний омбудсмен заявила, що за невикористання української мови будуть вводитися штрафи майже в 12 тисяч гривень. На вашу думку, наскільки це доречно в сучасній Україні? Я думаю, що кожен чоловік волен сам вибирати, яким, на якому язикі розмовляють. Це правильне і адекватне рішення, я вважаю. Дуже дякую. Я думаю, що немножко невозможно. А чому саме? Ну, тому що, а що це може бути насильственним методом? У нас же свободна страна. Це правильно. Правильно, так? Так. А ваша думка? Цілком підтримуємо нашу рідну соловіну мову. Чоловік должен розмовляти на тому язикі, на якому він хоче, але єдине, що должен соблюдатися все-таки не так, то факт, що український язик є государственним язиком. Соответственно, все государственные, я не знаю, как правильно сказать, институции все, да? В государственных институциях, что ли, да. Обязательно должна быть документация и вся работа вестись исключительно только на украинском языке. А так между собой? А вы как считаете? Ну, я тоже так считаю. Конечно, нет. Так, гречно. Гречно. Жутяк. Я вважаю доречним той факт, що українська мова притіснялася протягом багатьох століть, і зараз потрібні заходи, які будуть повертати українську мову в обіхід і таким чином стверджувати права того народу, який живе на цій землі. Але очевидно, це не повинно відбуватися з притісненням прав національних меншин. Ну, з цим я не згоден. Щодо української мови, це взагалі справа совісті кожного українця. От я киянин, але я за чисту українську мову. Україна заражена наразі дуже-дуже суржиком. Тобто, начебто він і українською розмовляє, але лексикон, тобто набір слів російський, на український лад, це огидно. Дуже вам дякую. Дякую.